19 година. Новини в ефірі Суспільного. В студії Олександра Новосел. Жестовою мовою перекладає Моніка Соробей. Далі подробиці. Протест біля прокуратури. Чого вимагали його учасники? Олексіївка без гарячої води. Де та чому взимку замінюють труби? Ігри героїв у Харкові. Як військові готуються до змагань? Звільнити із СІЗО патрульного Андрія Бондарця вимагали вранці біля обласної прокуратури. Тоді туди із акцією прийшли четверо людей. Старшого лейтенанта підозрюють у перевищенні службових повноважень. Затримали його після стрілянини у Хролях. За версією слідства, офіцер вистрілив у кросовер, який не зупинився на вимогу поліції. Поранення отримав пасажир. Детальніше про акцію та перебіг слідства Світлана Стеценко розповість. Ці четверо людей з плакатами «Свободу патрульному Бондарцю» о пів на десяту біля будівлі прокуратури. Вимагають звільнити з-під варти старшого лейтенанта, підозрюваного у перевищенні службових повноважень. Акцію організували представники профспілки департаменту патрульної поліції, говорить представниця організації Катерина Швед. Патрульний поліцейський виконує свою роботу, пішов на зміну. Патрульний поліцейський, виконуючи свою роботу, пішов на зміну. У результаті його сім'я, його рідні не дочекалися його додому. І людина на даний момент перебуває під арештом. Йдеться про погоню зі стріляниною, яка сталася 13 лютого у селищі Хролі під Харковом. Це кадри з реєстратора патрульної машини. За даними слідства, старший лейтенант Андрій Бондарець відкрив вогонь по кросоверу, який не зупинявся на вимогу правоохоронців. Дві кулі влучили у пасажира машини, його ушпиталили із пробитим огруддям та попереком. Патрульного ж затримали й 14 лютого. Жовтневий суд Полтави вирішив, на час слідства правоохоронець перебуватиме під вартою. Ось пояснення самого Бондарця. У суді. Під час даної події керувався нормами законодавства та покладеними на мене обов'язками. Мені дуже прикро, що сталися такі наслідки по даній події. Також прошу врахувати те, що в мене є дружина, яка знаходиться в декреті та не має ніякого на даний час заробітку. Також те, що є дитина, котрій наразі 5 місяців. 19 лютого захисники патрульного подали апеляцію. Скаргу до розгляду ще не призначили. Харківські слідчі провадять справу щодо нападу на самого правоохоронця, каже його адвокат Ярослав Смілянський. Відкрите кримінальне провадження в слідчому управлінні ГУНП в Харківській області за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України, а саме погроза або застосування насильства до працівника правоохоронного органу під час виконання ним службових обов'язків. Підозрюваному Бондарцю нанесені тілесні ушкодження у вигляді забою верхньої кінцівки ноги. Захисник говорить, наскільки тяжкими були ушкодження патрульного, встановлюватиме медична експертиза. Досудове розслідування триває. Чи є підозрювані у справі про напад на поліцейського, цю інформацію речник прокуратури Дмитро Чубенко ще уточнює. Світлана Стеценко, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків. Звернулася до правоохоронців і заявила, що за нею ведеться спостереження. Кандидатка в нардепи у 179 окрузі Юлія Світлична написала заяву до Державного бюро розслідувань. Про це Суспільному розповіла довірена особа Світличної Анатолій Попов. Помітила, що якісь дивні двоє хлопців в машині їздять за нею. Вирішили підійти спитати хлопців, що ви їздите за кандидатом. Вони відповідають, це нормальна моя служба. Якої служби? Ну, поліція. Це є невелике селище. І очевидно, що люди, які одні ті ж переслідують, скажімо так, її, то вони впали в око. Просимо, відповідно, порушити кримінальну справу по факту впливу на кандидата в зв'язку з тим, що створюються перешкоди в її діяльності. Якщо це підтвердить, що працівники правоохоронних органів не зловживають своїм посадовим становищем. Ми просимо всі ці факти встановити, перевірити. Такий піар, він не додає нічого позитивного взагалі. Їй краще реально зустрічатися з людьми і з ними працювати.
Ну, ось в чому тут буде для неї додаткова користь від того, що за неї хтось, можливо, їздить і їй створить якісь перешкоди. Чи розглянули заяву довіреної особи Юлії Світличної у Державному бюро розслідувань та чи порушуватимуть кримінальне провадження, у відомстві не прокоментували протягом дня. Речник ДБР Максим Білоусенко попросив телефонувати завтра. З питанням, чи причетні поліцейські до стеження за кандидаткою і з якою метою, Суспільне звернулося й до Головного управління Національної поліції Харківщини. Речниця поліції Оксана Калмикова поки підтвердити чи спростувати інформацію не змогла. Нагадаю, вибори у 179-му окрузі призначені на 15 березня. За місце до Верховної Ради змагатимуться 40 кандидатів, серед них і колишня очільниця Харківської обладміністрації Юлія Світлична. Проміжні вибори тут призначили після того, як переможець Олексій Кучер був призначений головою обладміністрації та склав повноваження. Штормове попередження оголосили на Харківщині через вітер, швидкість якого сягає до 23 метрів на секунду, розповіла синоптикиня гідрометцентру Євгенія Ляшенко. За її словами, діятиме попередження до 6 ранку. Сьогодні протягом дня в області дощ та мокрий сніг, йтиме він і вночі. Завтра опадів не очікують, стовпчики термометрів у день підійматимуться до позначки 2 градуси тепла. Два місяці без гарячої води мешканці двох дев'ятиповерхівок на вулиці Ахсарова. Сьогодні від ранку там у дворі працюють комунальники, замінюють труби. Коли завершать роботи, у сюжеті Маргарити Дешкіної. З 24 грудня з перебоями. То є, то немає. Ось бачите, усю Олексіївку перекопали. Олексіївку розкопали. Анатолій Гаркушенко мешкає у дев'ятиповерхівці на вулиці Ахсарова. Каже, його та сусідній будинок два місяці без гарячої води. У нас електропічки. У нас електропічка, ось і нагріли, помилися. Прийшло за опалення за воду, у грудні було 560 гривень. У січні мало знизитися нам, а прийшла квитанція на 1000. Ось так і виживайте, пенсіонери, як хочете. І виживайте, пенсіонери, як хочете. Це розриття тут з минулого тижня. Відранку у дворі працюють семеро комунальників. Яму розрили, щоб дістатися до теплотраси. В одній секції три труби – для гарячої води та опалення, каже майстер тепломереж Віталій. Прізвище не називає. Труби проіржавіли, тому потрібно терміново їх замінити. Ми зараз готуємося, старі труби приберемо і замість них одразу ставимо оці нові. Для цього потрібно буде опалення відключити на добу. Опалення зараз працює, коли труби підготуємо. На один день вимикаємо та впродовж дня міняємо. А скільки ще часу знадобиться? Дня три десь так. За день міська диспетчерська служба зафіксувала понад 20 заявок про відсутність гарячої води на Олексіївці. Опалення немає у двох будинках по вулиці Перемоги. Скільки туди заходить, так само затягувати будемо і сюди зараз. За словами комунальників, опалення відключать у двох будинках по вулиці Ахсарова. Точної дати не називають. Яму мають зарити до кінця тижня, коли труби замінять. А ось коли подадуть гарячу воду, на це питання комунальники не відповідають. Маргарита Дешкіна, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків. Два десятки військових з інвалідністю братимуть участь у цьогорічних іграх героїв. Це змагання з кросфіту для ветеранів, які втратили кінцівки під час бойових дій на сході України. У Харкові вони проходять вчетверте, розповідає організатор Олександр Гончаров. Ігри відбудуться цієї неділі о пів на 12 дня. Як тренуються учасники, бачила Альона Рязанцева. Ігор Муринець з села Борова, що на Харківщині. Каже, служити за контрактом пішов у 2016-му. Два роки тому під час боїв на Донеччині втратив обидві ноги. Був обстріл, ми їхали, розводили воду по ВОПам, і до нас попала противотанкова управляема ракета. І з 18-го року оце, до сих пор оце лічусь, протезіруюсь. Зараз ветеран готується до ігор героїв. Участь у змаганнях братиме вдруге. Торік посів четверте місце, тоді виконував вправи на візку. Відмінюється тому, що на коляскі якби трошки легше. Ти там сидиш,
і тільки руками робиш. А тут треба ще і ногами рівновесі тримати. Поэтому в цьому году буде трошки складніше. Бо вже один тренажер відпав, гребля. Вже не вийде. Поэтому будемо зараз пробувати ще на яких-то. Четверте братиме участь в іграх героїв і 23-річний Олександр Півнів. Перший раз друге місце було, другий раз шосте було, потім друге. Зараз, думаю, спробую на перше вийти. Буду намагатися дуже сильно. Ми здебільшого усі тут у Харкові лежали, протезувалися в інституті протезування. Ми один одного дуже гарно знаємо. І мені дуже приємно за півроку, за кілька місяців усіх побачити. Олександр каже, до Харкова приїхав з Кропивницького. Ногу втратив 3 роки тому поблизу Горлівки. За півроку після поранення почав тренування. Я коли став на ногу, почував, що я вже повноцінний. Коли став на ногу, коли відчув, що повноцінний хлопець, і пішов. Для хлопців після поранень це, мабуть, найскладніше – побороти себе і нарешті піти до зали і почати займатися. В'ячеслав Томах на цих змаганнях вперше. Треба ж чимось себе зайняти. Сидіти, лежати на ліжку теж довго не витримаєш. Я вже і так пролежав 8 місяців майже. Скільки можна лежати? Ігри героїв – це змагання з кросфіту для військових, які втратили кінцівки під час боїв на Донбасі. У Харкові вони пройдуть вчетверте. 23 ветерани змагатимуться у категоріях «аматори» та «професіонали», розповідає організатор Олександр Гончаров. У нас буде тумба, турнік, станова тяга, бурпі. Багато буде різноманітних вправ. Проявити себе і показати, і довести усім, що відсутність кінцівок – це ще не відсутність сили волі, бажання жити і бути щасливим. Щоб люди не забували, завдяки кому вони живуть у мирному Харкові та й по всій Україні. Гончаров каже, на змагання приїдуть ветерани з Тернополя, Львова, Києва, Одеси та інших міст України. Показати, що життя на цьому не закінчується, що треба боротися, щоб не бути побореним. Альона Рязанцева та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків. Смаколики та українські прапори відвезли до Нових Санжар харківські волонтери. У неділю вони вирушили на Полтавщину, щоб підтримати співвітчизників та іноземців, яких минулого тижня евакуювали з китайського Уханю через спалах коронавірусу. Як збиралися у дорогу та чому не всі гостинці вдалося передати до санаторію – далі у сюжеті. Ось банка соку. Це моя. Ось горіхи. Це те, що я принесла. Так, ну, гроші я вам показувати не буду. Наталя Яковська показує пакунки для людей, евакуйованих з Китаю. З учасниками харківського автомайдану вестиме їх до Нових Санжар на Полтавщину. Ви розумієте, для мене Україна – це не тільки місце, де я живу. І тому зараз, особливо, коли країна в такому, ну, на перехресті, я б сказала. Мені хочеться зробити те, що я можу зробити. Ось і все. Люди збираються на Майдані Свободи біля Держпрому. Із собою приносять фрукти, горіхи, солодощі та українські прапори. Ті, хто поїхати не може, передає пакунки водіями. Ми розуміємо, що є нормальні люди в Санжарах. Ми розуміємо, що відчувають ті, хто прилетіли з Китаю. І ми хочемо їх підтримати. Ми хочемо сказати, що Україна не така, як їх зустріли ввечері, і що вони можуть отримувати допомогу і сподіватися на неї без проблем. Колону формують біля намету «Все для перемоги». Якось дивно. Люди на карантині, у нас просто не всі розуміють, що карантин – це не означає, що ми підемо з ними обніматися, здороватися, і всі так жахаються. В цьому немає нічого страшного. Матузки замотати, щоб воно, як кажуть, тримало вдень. До санаторію їдуть 5 автівок. В них понад 20 людей, каже організатор Андрій Шейнін. А це вже медичний центр «Нові Санжари». Людям в обсервації передати їжу не дозволили представники Червоного Хреста. Продукти харчування туди в обсервацію ми не маємо права передавати. А чому? А тому, що в них є кейтерингова компанія, яка їх годує і відповідає за харчування.
що принесли, у нас немає ні сертифікатів. Мешканці Харкова. Я дивлюся. За словами Шеніна, смаколики передали місцевому дитячому будинку. Дар'я Рудаченко, Михайло Воронков. Новини на Суспільному, Харків. І поки це всі новини. Більше читайте на сайті Суспільного та наших сторінках у соціальних мережах. Ефір телеканалу продовжить програма «Тема дня». Із заступником голови Харківської обладміністрації Михайлом Черняком говоритимуть про те, що зробили на Харківщині для запобігання появі та поширенню коронавірусу.